У Запоріжжі руйнується будівля, котра належить до Державного реєстру нерухомих пам'яток України і є одним із символів міста. Наприкінці липня цього року мешканці будинку номер 234 по проспекту Соборному почали бити на сполох через помітне руйнування власних осель. Це навіть фактично один із символів. Це фактично один із символів міста, адже безпосередньо 50-ті роки минулого століття цей будинок і будинок навпроти, вони планувалися як своєрідна брама Запоріжжя. Наприклад, якщо хтось бачив, як у Мінську це виглядає біля залізничного вокзалу, то уявляє, про що я кажу. Аналогічний символічний в'їзд у місто з боку ДніпроГЕС мав бути за задумом архітекторів і у нас. Ці два будинки повинні бути дороблені. Наприклад, повинні були встановити дві красиві башти на кутах будівлі, але проект дуже відомого на той час архітектора Георгія Вегмана із однодумцями так і не впровадили у життя. Ось, подивіться, як це мало виглядати. Побачити зараз в повному обсязі плани Вегмана завадила тоді відома постанова про заборону так званих архітектурних надмірностей. Проте і без цих башт, я вважаю, будинок має величезну архітектурну та історичну цінність. Влітку цього року мешканцям чотирьох квартир довелося відселитися. Зараз ви тут не живете? Звісно, ні. Я тут одну или две ночи провел, оно неприятно, когда падает штукатурка. Квартира Сергія Биткіна в аварійному стані з липня. Разом із літньою матір'ю зараз змушений жити в родичів. Вот так выглядит. Вот это такое же в шахтах ставят, это креп. По той же технології, що в шахті. Ось так виглядає кріплення, яке також у шахтах встановлюють. Тому тут ночувати небезпечно. В цих кімнатах встановлені дерев'яні конструкції. Сергій сподівається повернутися до квартири, де проживав більше 40 років. Не дали впасти плитам і, собственно, предотвратили розрушення. Не дали впасти плитам і, власне, запобігли руйнуванню будинку. Відзначу, що працювали спеціалісти дуже енергійно і, головне, дуже грамотно. Квартира Валентини Лідовської, що теж в аварійному стані, застрахована. Проте без довідки, чому будинок руйнується, жінка не може отримати компенсацію. Мені страхова компанія. Мені компанія повинна виплатити страховку, але на підставі офіційної довідки, котру надає міське житлово-господарське управління. Там мені надали звичайну довідку, де не вказана справжня причина аварії. Хоча на всіх попередніх зборах, навіть мер міста, всі говорили, що це сталося через аварію магістральної труби водоканалу. Мешканці будинку розповідають, що після зливу у липні підвали підтопило. Комунальники тривалий час викачували воду помпами, але відразу почалась просадка будівлі. Згодом розірвало температурний шов у цегельній кладці. Це одне з зібрань мешканців будинку за участю місцевої влади та комунальників, котрі відповідають за те, щоб відремонтувати будинок. Чиновники переконують, що аварійні роботи провели ще влітку і спроєктували капітальний ремонт. Будуть виконуватися капітальний ремонт і покрівлі, і мереж. Також ремонт буде виконуватися в під'їздах, в чотирьох квартирах, які найбільш деформувалися в результаті цих осадок. Ще на серпневій сесії міської ради було ухвалене рішення про виділення 650 тисяч гривень на розробку проєктної документації щодо капітального ремонту аварійного будинку за адресою проспект Соборний, 234. До кінця року компанія «Анстройпроект» має оформити цей пакет документів з урахуванням всіх законодавчих норм. Спасти, звісно, безумовно, можна. Врятувати, безумовно, можна. Для цього необхідно нам об'єднати зусилля всіх профільних служб із мешканцями будинку. Жителі повинні нам також допомогти виявити усі пошкоджені ділянки будівлі та надати до них вільний доступ. Сподіваємося, що до завершення року, може навіть раніше, ми зуміємо завершити та затвердити проєктну документацію щодо ремонту цього аварійного будинку. Наразі у кількох квартирах встановлені підпорки та маячки. Вони досліджують, чи руйнування посилюється. Ми двічі на день, згідно протоколу комісії, проводимо обстеження своїх систем. В принципі, все нормально, все добре. Кошти на капітальний ремонт будинку номер 234 по проспекту Соборному планується виділити лише під час затвердження міського бюджету на 2021 рік. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.